Ну а зараз дивіться новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Зокрема, про те, як гравці Шахтаря продовжують працевлаштовуватися у Європі. Слідом за бразильцем Фредом, який став гравцем Манчестер Юнайтед, з новим клубом визначився інший гравець донецького Шахтаря Факундо Ферейра. 27-річний аргентинець підписав контракт із португальською Бенфікою на 4 роки. Причому екс-нападник Шахтаря встиг не лише пройти в Лісабоні медогляд та підписати контракт, але й знятися у своєму презентаційному ролику у роздягальні Бенфіки. Ферейра проглядає карти зі світлинами зіркових співвітчизників, яких свого часу виступали за Орлів. Серед Ді Марії, Савіоли та інших гравців раптом опиняється і його фото. Нагадаю, Ферейра залишив донецький клуб після завершення контракту як вільний агент і не коштував Бенфіці ані копійки. Саме тому Орли розщедрилися новачку на бонус у розмірі 4 мільйонів євро та чималу зарплатню. В Лісабоні аргентинець отримуватиме 2 мільйони 250 тисяч євро на рік. Збірна Бельгії розгромила іншого учасника чемпіонату світу Єгипет у Брюсселі. Без поки що травмованого лідера Мо Салаха фараони були нещадно биті 0-3. Всі м'ячі на рахунку англійських легіонерів Бельгії, манкунянців Лукаку і Фелаїні та Азара з Челсі. Сьогодні відбудеться ще низка туристських матчів. Учасники Мундіалю Англія готуються до поєдинку з ще одним візитером світової першості Коста-Рикою. Підопічні Гарета Саутгейта стартують на Мундіалі 18 червня поєдинком проти команди Тунісу. Окрім Англії та африканців, на вихід з квартету G претендує також Панама та Бельгія. З бельгійцями леви зійдуться в останньому турі, тоді і має вирішитися доля першого місця у цій групі. А ось решта учасників Мундіалі сьогодні зустрінеться з командами, які на чемпіонат світу не потрапили. Зокрема, Португалія перевірить свої сили на Алжирі. Перед грою з африканцями чинні чемпіони Європи не лише провели тренування, а й надихнулися промовою президента Португалії Ребело де Соузи. Той нагадав, що 2 роки тому, так само проводжаючи команду на тріумфальний чемпіонат Європи, не просив виграти кубок, але закликав продемонструвати все, на що здатні. Головна зірка португальців Кріштіану Роналду також був скромний в обіцянках. Нападник Реала зізнався, що подолати групові етап буде нелегко, особливо враховуючи, що свій стартовий матч на Мундіалі 15 червня Португалія проведе проти Іспанії. Потрібно бути реалістами. Португалія не фаворит чемпіонату світу. Перша гра з іспанцями буде надзвичайно складною. Але в футболі немає нічого неможливого. Футболісти повинні думати про кожен наступний матч. І я впевнений, що ми покажемо все ж, на що здатні. Тенісну сітку Ролан Гарос перекроїла негода. Організаторам змагань через сильний дощ довелося одразу 2 чвертьфінальні матчі у чоловіків переносити на сьогодні, у тому числі за участі 10-разового тріумфатора Рафаеля Надаля. Негода не лише псує плани організаторам, а й схоже настрій Рафаелю Надалю. Іспанець вперше з 2015 року програв сет на Ролан Гарос. Трапилося це у дуелі з аргентинцем Дієго Шварцманом. Король трону ATP програв першу партію 4-6 і перервав свою серію із 38 переможних сетів. У другій партії вже була ініціатива у руках Рафи. Він перемагав 5-3, але її дограти завадив дощ. Ще менше зіграли в іншому чвертьфіналі, де зустрічалися хорват Марін Чиліч та аргентинець Хуан Мартін Дель Потро. Поєдинок зупинили за рахунку 6-6 у першому сеті. Причому дощ був таким сильним, що глядачі та болбої не просто йшли, а тікали з арени. Все значно простіше у жіночій сітці. Тут вже визначилися всі півфіналістки. Прогнозовано до однієї другої найпрестижнішого ґрунтового змагання сезону пробилася перша ракетка світу Сімона Халеп. Поєдинок проти німкені Ангелік Кербер румунка розпочала невдало, віддавши перший сет на тайбрейку. Однак невдача завела лідерку світового рейтингу, і в наступних 2 сетах Кербер нічого не змогла вдіяти з опоненткою. Перемога Халеп 6-3 та 6-2, і у півфіналі вона зійдеться з Гарбіні Мугурусою. Третя сіяна іспанка без особливих зусиль стерла з корту Марію Шарапову. Росіянка опиралася трохи більше години, припустилася аж 6 подвійних помилок і виграла лише 3 гейми – 6-2 та 6-1 на користь Мугуруси. Я відчувала, що істотно прогресувала і була максимально вмотивована. Знала, що вона сильний гравець. Я мало думала про результат, більше про те, щоб не опуститися нижче свого рівня, не дати їй жодного очка. Гадаю, саме це мені допомогло. Іншу півфінальну пару склали 2 представниці США – Слоан Стевенс та Медісон Кіс. Олександр Якуба, «Факти», ICTV.
Багатослівний та скандальний боксер Тайсон Ф'юрі повертається в ринг. Щоправда, його фанати, замість того, аби тішитися камбеку кумира, нещівно критикують британця у соціальних мережах. А все тому, що кривдник Володимира Кличка брав собі в опоненти маловідомого, безударного та значно меншого за себе боксера. Більше того, албанцю Саферу Сафері 39 років, а це означає, що швидких атак в бік Тайсона Ф'юрі навряд чи варто чекати. Не вражає і послужний список Сафері. Він провів 24 поєдинки, де з відомих імен вирізняється хіба що німець Мануель Чар, якому албанець програв. Тому і не дивно, що вся передматчева прес-конференція оглядала як постановка з невдалими жартами. Зокрема, Ф'юрі при дуелі поглядів спробував Сафері підняти на руки. Іншими словами, все зводиться до того, що інтриги у двобої, які відбудуться цієї суботи в Манчестері, ймовірно, що не буде. Я добре виглядаю, добре себе почуваю, я навіть не пам'ятаю, коли я був кращим, ніж зараз. Я ще небезпечніший та швидший, ніж коли-небудь був. Ні для кого не секрет, що мене найбільше турбує бокс. На деякий час нас ніби розлучили, але я знову в грі. Анастасія Мазур, у грі буде о 12:45, наступний випуск фактів не пропустіть. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Усі новини є на нашому сайті, адрес на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.